Буковинці зможуть їздити до родичів в Румунію без віз. Днями набрала чинності міждержавна угода про малий прикордонний рух, про яку в Чернівцях говорять з осені. Кого вона насправді стосується? Чи підпадають під її дію жителі центру нашого міста? І що необхідно зробити, аби безперешкодно в'їжджати на територію цієї країни Євросоюзу, розповість Павло Монахов. Новину про те, що уряди України та Румунії домовилися про малий прикордонний рух, чернівчани зустріли схвально. Звичайно, хотілося б побувати і в Румунії, і щоб це було легко, навіть на вихідні просто виїхати, подивитися там такі цікаві місця. Люди їздять, я чую, досить часто, пересікають цей кордон, везуть звідти якісь товари, тому що ніби сезону Євросоюзу, там якісніше, інколи дешевше. Відновити зв'язки, які українські та румунські родини підтримували протягом віків, такої є мета нещодавніх змін у законодавстві, каже генеральний консул Румунії в Чернівцях Леонора Молдаван. Ця угода надає також певні привілеї не тільки громадянам України, які проживають у прикордонні, але й громадянам Румунії, які мають певні, скажімо, інтереси культурного, комерційного, економічного чи просто відвідування своїх родичів, своїх друзів або в інших цілях. Головною умовою є проживання не далі, ніж за 30 кілометрів від кордону. Загалом у цьому переліку 662 українських населених пункти. 271 з них розташований у Чернівецькій області. Частина Чернівці підпадає під зону 30-кілометрову відповідно до норм цього регламенту Європейської комісії. То береться повністю населений адміністративно-територіальний, скажімо, одиниця. Якщо вона не перевищує 50 кілометрів від спільного кордону. А в сусідній Румунії таких 228. Однак на віддалені Сучаву чи Бухарест дія міждержавної угоди не поширюється. Доведеться оформити візу. Натомість, щоб відвідати, скажімо, там Серет, Радівці, Путну і решта монастирів прикордоння Румунії, вони зможуть поїхати на підставі цього дозволу малого прикордонного руху. Аби скористатися такою можливістю, буковинцям необхідно звернутися до румунського консульства і заповнити документи. Процедура безкоштовна. Два аркуші паперу треба у нас підписати перед консулом, заяву і декларацію. Два паспорти, паспорт громадянина України і паспорт для поїздок за кордону. І фотографію. Потребу в оформленні дозволу потрібно обґрунтувати. Це можуть бути культурні чи бізнес-зв'язки, або ж зустрічі з родичами і друзями. Документи для поїздок, вони видаються відповідно до цілі. Якщо це туристична поїздка, угода не передбачає ці речі. Угода передбачає регулярні поїздки громадян України до Румунії і громадян Румунії до України. Надіслати поштою дозвіл малого прикордонного руху консульство має упродовж 60 календарних днів. Він видаватиметься терміном на 5 років. А протягом одного візиту на території сусідньої держави люди зможуть перебувати не більше 90 днів. Я вважаю, що це гарно, що румуни пішли на зустріч, скажімо так, буковинцям, що дозволили людям так вільно перетинати кордон. Все ж починається з чогось. Може, з часом відкриють кордон в Європу. Попри те, що угода між Україною та Румунією набрала чинності з 14 травня, наразі консульства обох країн поки вирішують технічні проблеми. Тому з оформленням документу учасника прикордонного руху треба ще трошечки почекати. Ознайомитися з повним переліком необхідних документів можна на сайті Генконсульства Румунії у Чернівцях. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.